Зайди посмотри комнату. Смотри. Тебе нравится? Большая комната, как у меня есть. Так светло, вид какой красивый из окна. Галина Мельник разом зі своїм сином В'ячеславом уважно роздивляються нову квартиру і не можуть стримати радості. Сплеск емоцій і віриться, і не віриться, наконец-то, за скільки років якийсь свій угол буде. З комунікаціями, з мебелью, со всім. Все необхідне для жилья є. Ми навіть не чекали, що ми, в принципі, можна зайти і жити в перший день. Є кровати, є постельне белье, є полотенце, є шкафи, є письменний стіл. Хорошо, що у нас є своє місце жительства і не треба думати взагалі о тому, де треба жити. Галина Мельник 5 років тому з родиною переїхала з Алчевська на Луганщині до селища Чумаки. Розповідає, спочатку зупинилася у рідної сестри, потім знімала квартиру. Однак оренда сильно била по кишені, тому вона звернулася по допомогу до селищної ради. Остановились ми на очередь, писали заявлення, і от довгождана наша. Со временем что-то будем обживаться, что-то докупать, потому что, ну, надо интернет провести, студент у меня, программист. Переселенка Юлія Артемова переїхала з Луганщини у 2014 році. Каже, довго понавірялися з родиною по орендованих квартирах. Сьогодні нарешті отримали ключі від власного житла. Радіють усі, а особливо троє її синів, яким дуже сподобався дитячий майданчик поряд. Как только вот мы сюда приехали сегодня утром, дети сразу начали оценивать свое игровое место, где они будут играться. Как видите, среднему уже понравилась качель, где он катается. Мы уже опробовали тут все. То есть детям тут есть просто для игры место, есть развивающее все, чтобы спортом заниматься. Мы очень всем довольны. Під житло для переселенців реконструювали гуртожиток професійно-технічного училища. Він понад 20 років знаходився у занедбаному стані. Капітальний ремонт зробили завдяки коштам, які отримала після перемоги у всеукраїнському конкурсі, кажуть у Чумаківській громаді. У 2016 році ми подали проєкт свій на конкурс Українського фонду соціальних інвестицій, і ми отримали перемогу. Цим самим ми забезпечили житло для людей, які сьогодні найбільше в цьому мають потребу. У двоповерховому будинку утеплили фасад, зробили нову покрівлю, системи водопостачання і водовідведення. На першому поверсі облаштували квартири, а на другому – окремі кімнати. Є вода холодна, є вода гаряча. Все хорошо, шкафчики. Все необхідне, в принципі, є. Плита стоїть. В кожній квартирі санвузел із бойлером, сучасна кухня, шафа і навіть ліжка з постільною білизною. З меблями для помешкань та благоустроєм території допоміг обласний бюджет. Виділили понад півмільйона гривень. Тут 13 кімнат в гуртожитку, 10 повноцінних, таких невеличких, але повноцінних квартир, де, я сподіваюся, знайдуть затишок, достатня кількість переселенців. Ми кажемо, що це тимчасове житло, але ми розуміємо, що це дуже якісно відремонтована стаціонарна будівля, де люди зможуть жити стільки, скільки буде така потреба. На Дніпропетровщині діє програма реконструкції будівель для переселенців та атовців. Цьогоріч обласна влада планує виділити кошти на облаштування квартир для родин атовців у Кривому Розі. В'ячеслав Куліш, Андрій Лата, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».